Вулиця Алмазна, будинок 38. Біля другого під'їзду нас зустрічає Людмила Садовник. Розповідає, що проблеми з каналізацією тут ще почались понад 40 років тому. Почалося з каналізаціями, з комунікаціями в квартирах. І дальніше все пішло і пішло, все сошлось в підвал. Тобто, де знаходились всі центральні от ці от узли. От, як тільки малейше, чуть-чуть забилась каналізація, у нас повний підвал води. У 2010 році мешканці власним коштом замінили труби каналізації у квартирах. Ми нанімали людей, кожен під'їзд, тобі що там у нас вийшло, 8 квартир. Слажувались, платили, покупали труби, покупали все, і людям платили за те, що люди нам зробили таке. 7 років тому мешканці будинку звернулись до комунальників з проханням відремонтувати комунікації у підвалі. Окрім цього, вимагали повернення грошей, витрачених на труби у квартирах. Ми обращались в ЖЕК, щоб нам хоча б хоч як-то, ну, все-таки, що це за наші труди, за наші гроші, сказали, вони цього не роблять. А це їхня пряма була обов'язаність це все зробити. Тому що жильці ж оплачують. Гроші не повернули, кажуть мешканці. З того часу частина власників квартир не платять за утримання будинку. Є задовжники. Чому? Тому що у кожного свої проблеми. Частину труб у підвалі відремонтували. Нині за цей будинок відповідає керуюча компанія «Запоріжремсервіс». Там говорять, знають про проблеми будинку. Але постає питання, як їх вирішувати. Озвучують борги за утримання з листопада 2017 року. Перша квартира – 1230 гривень, шоста – 1006. 10, 967, 13, 1065, 31, 913. Вот це самое крупное. Итого 15 357 задолженность. Враховуючи борги, керуюча компанія зможе провести лише профілактичні роботи, зокрема у системі опалення. В ході підготовки к осінньо-зимньому періоду. Вот. І в кожному домі составлено, де какое количество задвижек на момент, какое количество труб. То, что необходимо, именно находится уже в том состоянии, когда действительно требует замены. Так как дом не попал в капитальный ремонт, то работы эти будут проводиться по текущему ремонту. Но учитывая, что за этим домом уже есть задолженность за вот этот период в 15 367 гривен, то работы не могут выполниться в полном объеме. А щодо повернення грошей за заміну труб у квартирах у 2010 році, мешканцям радять звернутися до підприємства, яке обслуговувало будинок у той час. Антон Рудак, Ігор Бахіркін, Іван Дем'яненко, ТВ5.